У Хуській спеціальній школі перших-третіх ступенів Закарпатської обласної ради відбувся день відкритих дверей. У закладі ради зустріли майбутніх школярів, батьків, а також запрошених гостей. Я би хотів низько вклонитися перед тими педагогічними працівниками, які працюють в цьому закладі, які дають можливість цим дітям, нашим дітям, адаптуватися, бути повноцінними жителями нашої міської територіальної громади і громад взагалі в Закарпатській області, тому що у вас діти з усієї Закарпатської області. За це вам велике спасибі і низький уклін. Цей освітній заклад розвивається, працює і виводить дітей на новий рівень. У школі створили освітнє середовище, яке сприяє навчанню, вихованню і розвитку дітей з особливими освітніми потребами, розповідає Жанна Микитюк. Працюємо ми саме з дітьми з порушеннями слуху. Це діти особливі, діти, які мають можливість навчатися в такому закладі для того, щоб здобути в першу чергу знання загальноосвітньої школи, але й особливі знання, корекційно-розвиткові. Це знання, які дають можливість дітям розвивати своє мовлення, вчити українську жестову мову, спілкуватися на рівні з іншими. Мета нашого теперішнього заходу – це ще є імідж нашої школи. Ми працюємо над соціалізацією наших дітей, працюємо над тим, щоб наші діти могли дуже добре після закінчення школи навчатися, здобувати професії. Для гостей свята підготували цікаву та насичену програму. Це були міні-екскурсія школою, виставки та концерти від вихованців закладу. Я вперше відвідую цей захід і, скажімо так, дуже приємно вражений. Я знав, що цей навчальний заклад спеціалізований, безумовно, завжди був на хорошому рахунку. Громаді на майбутнє для МРЦ треба буде, щоб може прийняти якийсь досвід, щоб і ми вели тісну співпрацю з іншими країнами. Під час заходу обговорили міжнародну співпрацю та співробітництво з інклюзивно-ресурсними центрами і вищими навчальними закладами. Адже у школі навчаються учні з особливими освітніми потребами. Тож керівництво закладу робить все необхідне, аби надавати школярам необхідні освітні послуги. Інклюзивно-ресурсні центри покликані виявляти дітей з певними порушеннями розвитку і спрямовувати їх в ті заклади, де їм можуть надати кваліфіковану, фахову, потужну освітню допомогу. Ми, як навчальний заклад освіти, тісно співпрацюємо з спеціалізованою школою. І сьогоднішній захід «День відкритих дверей» є необхідним для того, щоб доносити інформацію для різної верстви населення. Фінальним і одним із найяскравіших заходів свята став концерт – звіт творчих колективів школи. Вихованці закладу продемонстрували свої творчі здобутки та професіоналізм і самовідданість педагогічних працівників, які працюють з творчою молоддю.